Народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка привітав українців з Днем Державності. День української державності має стати важливою складовою нашої культури. Державні свята – це не про вихідні. Цей день повинен нагадувати нам про традиції нашого державотворення з понад тисячолітньою історією. Це частинка міцного історико-генетичного коду України. Недарма 28 липня вшановують пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира, який хрестив Київську Русь. Суспільство повинно чітко усвідомлювати, що ми – нащадки могутньої держави в центрі Європи. Українські крапки над старою «І» використовувалися в добу Русі, у той час, як на території майбутньої Москви лише квакали жаби. Ім'я князя в літописах писали «Володимир», тоді як російський варіант «Владімир» походить зі штучної церковнослов'янської мови. І крізь століття сьогодні весь світ побачив, хто Володимир, а хто Володя. Ми вільна та незалежна держава зі своєю історією. Так було, є і буде. Зі святом, пише на своїй сторінці у Фейсбуці Василь Петьовка. Сьогодні, як і впродовж сотень років, ми боремося проти наративів російської пропаганди щодо утворення та історії розвитку України. Це свято – гарний привід відчути українську єдність, яка вразила увесь світ. Привітали українців народні депутати України Валерій Лунченко та Владислав Поляк. Українська держава існує не 30 років. Ми народилися і живемо в країні, історія якої сягає з сивої давнини, а її громадяни спокон віків були вільними і мудрими європейцями. Вони показували це ще понад 1000 років тому, а сьогодні всьому світу демонструємо ми.